З вами з нами я, Олеся Безсмертна. І сьогодні, як ви вже здогадалися, третя серія Світу небезпек, назва серії Безпека в природному середовищі, коли я була приблизно у вашому віці то захоплювалася романами польського письменника Альфреда Шклярського, зокрема, низкою творів про пригоди хлопця Томика, який потрапляв на різні континенти, знайомився з тамтешньою природою, стикався з різноманітними небезпеками та з честю проходив усі випробування. Саме мандрівки Томика наштовхнули мене на ідею сьогоднішніх пригод Лізи та Яромира, може відправити їх у Південну Америку в джунглі до пірані, чи закинути кудись на Філіппіни під час тайфуну, чи може десь перемістити до Індонезії ближче до вулкана Кракатау. Таких прикладів можна навести чимало. Але виникла думка, що часто ми подорожуємо і зацікавлюємося чимось незвичайним, не знаючи, що в нас діється під самісіньким носом, ну тобто, саме на території ненькі України. Тож я вирішила, що сьогоднішні подорожі пошуки небезпек будуть україною. До речі, щоб ви не розчаровувалися, у нас є і тайфуни, і торнадо, власне, це лише місцеві назви ураганів, які в нас таки є. І землетруси, і повені, і посухи. Ну хіба піраній немає? Поки що, доки хтось не випустив цих милих створінь десь на теренах України, і доки клімат не настільки змінився, щоб дозволити перезимовувати тропічним організмам у природному середовищі помірної зони, де ми є наразі. До речі, прецедент уже є у річці в Сіверській Донець і чиєї з легкої руки тепер росте водяний салат з капустою, пістія. Якби не втручання людини, то й надалі б такі рослини були тільки на просторах Африки, і їх би мирно поїдали бегемоти. Загалом, я вам скажу, небезпеки природного характеру є наслідком діяльності людини, переважно. Наприклад. Ті шпилові бурі, наче й природне явище, але виникає внаслідок опустелювання земель сільськогосподарського призначення. Так, так, не дивуйтеся, це не десь там у Заморських краях, а тут, в Україні. Дізнайтеся більше про пилові бурі з додаткових джерел інформації. А зараз на екрані пилова буря на території України у 2019 році. Але щось я відволіклась, будемо крокувати потрошку спершу разом для себе визначимо, які ж небезпеки природного характеру взагалі є. Загалом природні небезпеки можна поділити на такі групи: тектонічні, пов'язані з процесами, які відбуваються в надрах землі, до них належать землетруси, виверження вулканів. В Україні сейсмічно небезпечними є Карпати та гірський Крим. Геологічні прикладами геологічних небезпек є суви, лавини, обвали, провалювання знову ж на території України на такі явища можна натрапити в Карпатах на Поділлі. Гідрологічні, пов'язані з гідросферою, а саме повені цунамі селі, де північна та південна частина України Карпати, і можемо зітхнути з полегшенням, що цунамі нам не загрожують. Атмосферні пов'язані з процесами, які відбуваються в атмосфері, до них належать снігопад, хуртовина, ожеледиця, спека, урагани, посуха та інше. О, ну тут повний комплект атмосферних або, як їх ще називають, метеорологічних небезпек у нас величезна валіза. Природні пожежі, самозаймання в природі теж існує. Детальніше питання пожеж, як і реагування в разі потрапляння в пожежі, ми розглядали раніше. Ну і мої улюблені біологічні небезпеки: отруйні рослини, гриби, тварини, і також сюди належать інфекційні захворювання, які переносять тварини. Інфекційні хвороби взагалі можуть мати широке розповсюдження і масовий характер, і тоді виникають епідемії. Усі ці природні небезпеки можуть бути джерелом надзвичайних ситуацій та ставати стихійними лихами. Стихійне лихо, явище природи надзвичайного характеру, наслідком якого є порушення життєдіяльності чи загибель людей, руйнування і знищення матеріальних цінностей. Так, ну здається, я вже готова закидати лізу та яромира в різні куточки України для нових пригод та випробувань. Вони он, стоять і вже переминаються з ноги на ногу від нетерплячки. Стоп. А що це? Ви так одягнені не так як завжди? Головний обір, одяг з довгими рукавами і навіть штани заправлені в чоботи. Що сталося? Ну, звичайно, як завжди, схитрували. Вони тепер наперед готуються, прочитали, як необхідно одягатися ідучи відпочивати на природу. До речі, це реалізація перших пунктів загального плану дій у будь-яких ситуаціях передбачати, уникати. Передбачати, які можуть бути впливи на організм в умовах природних небезпек, омороження, або навпаки тепловий чи сонячні удари, укуси комах або опіки від рослин, та уникнути такого впливу. Що? Ще й може аптечку взяли із собою, а тривожну валізу? Хоча останній пункт у звичайних умовах зовсім не обов'язковий, але вони вже просто перестрахувалися, оцінюючи мою фантазію. А вам завдання. пригадайте, що має бути в тривожній валізі рюкзаку. Ми це розглядали на попередніх уроках. І в конспекті також опишіть, яким повинен бути вміст дорожньої аптечки, яку варто брати із собою у більшості випадків. Ну, все досить розмовляти до справи. І перша зупинка нашої подорожі в просторі та часі приморські коси Запорізької області. Зрозуміло, до повномасштабного вторгнення Ліза та Яромир потрапили в грозу. Ле як із відра, до того ж, зривається шалений вітер, і навіть вони спостерігають смерч. Так-так. Смерчі теж трапляються в Україні, якщо ви думали, що це лише екзотичні небезпеки. Смерч атмосферний вихор, що виникає в грозовій хмарі і поширюється вниз, часто до самої поверхні землі у вигляді темного, хмарного рукава або хобота діаметром у десятки і сотні метрів. Так, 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 ліза та яромир не розгубилися. Вони не стали ховатися під деревом, поодинокі дерева притягують блискавки. Вони не стали бігти. Аналогічна небезпека блискавок. Чому так? Вам краще пояснить фізика. Не стали телефонувати додому. Мовляв, вау, ми тут таке бачимо. І це правда, у грозу не можна користуватися телефоном. Молодці. Наступна зупинка в нашій серії зима, чи навіть уже весна, бо події відбувалися в березні в Києві 2013 року. Ну, без коментарів. Ви все побачили. Я сама тоді йшла додому кілометрів п'ять пішки. Отут Ліза та Яромир просто як передбачили, що таки треба було з собою захопити тривожну валізу. Правда, втомилися вони, поки борсилися з цією валізою. Що присядете відпочити? Відповідь ні. І ви пройшли ще одне випробування. Якщо ви потрапили в хурделицю, мороз, у жодному разі не можна зупинятися, бо можна легко замерзнути. Отримати обмороження. До речі, перша допомога при переохолодженні банальна, просто зігріти постраждалого. Наступне випробування. Добре, що такого немає в реальності, а то організм просто збожеволів від температурних перепадів. Аномальна спека. Чим вона загрожує? Тепловий, сонячний удар, опіки, і тут знову Ліза та яромир у вигляді з валізкою. Питання чому? Ну, про одяг ми вже казали, і ще вони мені показують пляшечку. Правильно, вода. Якщо ви потрапили в спеку, треба багато пити. Вода допоможе уникнути перегрівання. Ну, і крем, сонцезахисний, і пантенол це вже питання наповнення аптечки. Ну і завершальне випробування ліза та яромир у лісі. Десь у поліській стороні, до речі, мої рідні я народилася на Волині. Я вже не сумніваюся в Лізі та Яромирові та їхніх soft skills, тобто особистих соціальних навичках і вміннях, поводженням у всіляких ситуаціях природних небезпек. Але он такі ягодки чудові на кущах висять, яскраві, червоні, може, скуштуєте? Ні? Чому? Бо ви їх не знаєте і це. Правильна відповідь. Не можна нічого невідомого куштувати на природі, яким би безпечним воно не здавалося. До речі, на екрані була рослина вовчі ягоди. Отруйна. Так само не можна наближатися, щоб погладити якусь мімішну тваринку. По-перше, ви порушуєте її особистий простір, тобто турбуєте. По-друге, вона може бути хворою або переносником захворювання. Ну і третє, якщо це дитинча, то поряд можуть бути зовсім не мімішні батьки. Ну що ж. Я вкотре вітаю Лізу та Яромира. Випробування пройдені. Готуйтеся до наступних! Ну і декілька слів додам щодо біологічних небезпек, про які ми щойно говорили. Наприклад, укуси змій. Не треба кричати в паніці, якщо ви побачили десь змію. До речі, це ще може бути взагалі без нога ящірка. Варто у такому разі просто її обійти. Повірте, у тварин зазвичай купа своїх справ і їм ви абсолютно не цікаві. Ну, переважно. Якщо все ж таки сталася така прикрість, як у змії, теж не варто впадати в паніку. На щастя, на території України немає смертельно-отруйних змій, не те, що якісь там тропічні мамби. Що потрібно зробити? Просто знерухомити кінцівку або за можливості людину повністю. І це, викликати допомогу. Нагадаю, 101 або 103. Пам'ятаєте, що це за служби державна служба надзвичайних ситуацій та швидка медична допомога. І на завершення сьогоднішньої пригодницької серії світу небезпек скажу словами людини, яка точно багато разів стикалася з небезпеками природного характеру ми безсилі перед силою природи. Тож будьмо до неї дружніми, і вона віддячить нам тим же. Ну, а зараз я кажу вам до наступних зустрічей і не забувайте, усвідомлене дотримання правил безпеки може зберегти ваше здоров'я, добробут та допоможе щохвилини отримувати задоволення від життя.